Спецпогашення нового поштового набору «І буде весна» відбулося у Палаці урочистих подій. Не знаю, чисто подумали, що серцем відчули, що так потрібно. Цікаво було. І вам сподобалось? Які дуже сильно подобалось. Дуже сильно сподобалось, дуже гарно, і емоції просто словами не передати. Боєць Збройних сил України Павло Дзюбенко розповів, що родом з Житомирської області. Прибув служити на Миколаївщину. Познайомився з нареченою Наталією у червні 2023 року. Молоді взяли участь у процедурі спецпогашення нового поштового набору «І буде весна». Ми дуже сподіваємось, що перемога буде вже не тільки цього року, а всі ми бажаємо, наші хлопці та дівчата на передовій також, щоб ця весна та перемога вже були саме навесні цього року. Боєць 140-го окремого розвідувального батальйону морської піхоти Андрій Червоняк розповів, пішов на строкову службу незадовго перед повномасштабним вторгненням, потрапив у полон у місті Скадовськ на Херсонщині. Його обміняли через 366 днів. Андрій каже, із задоволенням погодився на участь у цій урочистій процедурі та отримав надзвичайні відчуття, яких так не вистачає останніми роками. Я вважаю, що далі все має бути тільки краще. Наразі у кожного з нас, у нашої нації в цілому, можуть виникати складнощі, можуть виникати певні тимчасові труднощі, але ми всі впораємося з цим і ми маємо бути сильними, і тоді все буде добре. Блок «Марок» складається з кількох сюжетів, що об'єднані 10 роками протистояння російській агресії та надією на перемогу. Ігор Косоруков розповів, що марка «І буде весна» випущена накладом 250 тисяч екземплярів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.